Кременчанин Віктор Пацула показує місце, де під час прогулянки Кременецьким ботанічним садом знайшов глибокі ями. Там таке, як криниця, тільки це все, оце ви вже стоїте на ній. Десь борти кінчаються вон там. Бо це центр витяжки, оце маленький квадратик. Глибина дуже велика. Я не знаю приблизно, яка глибина. Ну, я бачу, що там чиста, ну, лід чистий і вода чиста, ну, дна не видно. Чоловік одразу повідомив про це ліснику. Тоді, каже, місце обгородили стрічкою, а діру закрили. Наш лісник зробив щита такого дубового, збив. Ну, такого моцного трапа такого. І просто землі накинув, щоб, може, ніхто не підняв там чи не здвинув його, на всякий случай. Начальник відділу державної охорони ботанічного саду Олександр Сільвеструк каже, 2 роки тому тут також утворився такий отвір. Ми маємо дуже сильно слідкувати за даною територією, оскільки по території дуже є багато відпочиваючих, є на Кременеччині дуже багато переселенців, які гуляють по території. Дана територія, яка знаходиться шахти і понад вище шахтів, то є небезпечна територія, є місця, є провали, є зараз 3 місця такі конкретні, які є, обвалилися. Всі можливі провали ми закинули, обгородили стрічки аварійні, і зараз є підготовлені вже є такі таблички, що обережно, тут є можливі суви чи обвали ґрунту, будь ласка, сюди не підходьте. Директорка Кременецького ботанічного саду Антоніна Ліснічук каже, це вентиляційні канали з покинутої шахти. Внаслідок різних процесів природних, там осідання ґрунту, дощів, вивітрювання ґрунту, так ці шахти чи ті порожнини шахти можуть просідати. І от утворилися такі, відкрилися вентиляційні люки. Ми попередили населення, що ходити там небезпечно. Вхід до шахти знаходиться приблизно за 70 метрів від отвору. Його показують місцеві жителі. Кременецька є шахта №1. Але далі штирі якісь такі колишні ковані. Якби так добре перекриття зроблене, моцне, теж воно далі замуровано. Головний вхід у шахту розташований біля подвір'я кременчанки Марії. Також вона показала другий вхід. Я лічно тут 72-го року, то вже тут жили люди, нам дали батько і дали квартиру, ото ще мої вікна ті окрайні. От. Зараз я так з цієї сторони живу окремо. І все, і так люди і живемо ми до тієї пори. А це фото 1940-х років. Такий вигляд мала шахта у перші роки роботи. Світлини показує директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук. Це хлопці 46-й рік. Отак біля тієї шахти, біля того входу. Андрій Левчук розповідає, у шахті видобували буре вугілля. Вона працювала протягом 13 років. Вона почала працювати в кінці 30-х років, 39-й рік, якщо я не помиляюся. Під час війни трошки призупинилося, все одно німці добували. Ось і в 52-му році вона була вже зачинена. Відомо, що до війни видобували цього бурого вугілля понад 90 тонн за добу. За часів німецької окупації теж був видобуток, проводив, що цікаво, німці вивозили це буре вугілля з Кременеччини і все робили рідке паливо. Що дуже цікаво, є на спогади, що десь в 46-х роках, коли німці підірвали, вже розробляли знову цю шахту, то знайшли поклади могильника мамонтів. Там в цій шахті знайшли десь понад 22 скелета мамонтів. Анастасія Кисір, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.